короткий метр мистецтва розрахований на стислу подачу головної думки, ідею, пронизану відвертістю. Саме про короткий метр та хронометраж, який може бути навіть 8 хвилин, так будемо говорити сьогодні, тому що був фестиваль, на якому були представлені різні фільми, і багато дітей брали в них участь. Сьогодні ми розкажемо про один з фільмів, називається він «Зупини це». І от якраз ті люди, які зробили цей фільм, які змогли знайти правильний, достойний сценарій, написати його. Так, а потім видати ще і зняти якраз в нашій студії. Тож Вікторія Климок, сценаристка, режисерка, викладачка кіношколи, і Аріна Горгієва, авторка сценарію, режисерка короткометражного фільму «Зупиниться». Раді вас бачити, дівчата. Тож, короткий метр, для вас це було складно чи не дуже? Це було, я на русском буду, это было интересно достаточно. Ну, конечно, это было сложно моментами, но не в плохом смысле. То есть всегда это было как... Ну да, всегда это было интересно для нас, мне кажется. Угу. А все же короткий метр, він складний в тому сенсі, що потрібно цю думку, яку ви хочете донести, дуже стисло подати. Її не треба розтягувати, її не треба там поповнювати від першого дублю і аж до останнього. Тобто це в цьому є складність. Звісно, але ми не новачки в цьому. Ми знімаємо досить багато відео, досить багато відеоконтенту короткого. І короткий метр для нас не був чимось новим. Звісно, коли ми почали знімати, почав сценарій обростати новими персонажами, новим бажанням розкрити цю тему якомога краще. І ми зіткнулися з тим, що у нас хронометраж вже 11 хвилин, 12, а треба 8. Ми різали по-живому. Це, мабуть, найскладніше, так? Це найскладніше. Те, що вже готове. Те, що вже готове, було треба подати лише 8 хвилин, при цьому зберегти і інтригу, і кульмінацію, цей конфлікт розкрити, зробити концентровану версію фільму. І нам це вдалося. А от багато кінематографів, от вони розповідають про те, що, наприклад, фільм був у першій версії там 2,5 години, так? Потім його вже відрізали, перерізали, там крошили, я не знаю, там і актори, які дивляться, і режисери, подеколи взагалі не хочуть навіть дивитися, що там вийшло. Тому що переробили, передивилися і видали вже не те. Ну, чи не було у вас такої думки, що ось... Була. У нас є ще версія повна, 11-мінутна, просто ми її не могли відправити на конкурс, як би, но... Ну, вона більш повна, там більше сюжетних ліній. Ну, ми теж будемо його демонструвати всіляко. Тому що там дійсно більш повна версія, там дійсно теж все те, що ми хотіли сказати. І справді було таке відчуття, ми вже коли закінчували монтаж, думали, господи, що це, що в нас вийшло? Але потім, через деякий час, нам потрібно було відтитрувати цей же фільм на інші фестивалі. Ми хочемо подаватись на міжнародні фестивалі, потрібні були англійські титри. І коли ми вже робили англійські титри, ми дивились на це як на готовий продукт, про який, ну, як наче це не ми знімали. І справді це вражаючий фільм. А ми зможемо подивитися такий невеличкий трейлер, який ви нам дали. Він буде зараз на екранах. Ми познайомимося, а потім повернемося до студії, аби... Поговоримо предмет. Обговорити. Так. Зараз нагодувати сестру. Підліток повернувся зі школи, піднявся на дах 9-поверхівки і зістрибнув вниз.
Ось так. Справді, тема дуже серйозна, і булінг у школі, він розглядався і розглядався, і увесь час це є, ця проблема нікуди не щезає. Але ж ви обрали саме цю тему для того, щоб можна було на фестивалі її представити. Чому її, невже вас вона так турбує? Ну, просто это очень актуальная проблема, и, ну, я как бы и своими глазами видела такие случаи с буллингом, и в интернете очень много таких ситуаций, видео каких-то, когда, ну, просто унижают детей каких-то или не детей даже, и выставляют это, ну, эти видео в интернет, и, ну, мне кажется, у детей, вообще, в принципе, у людей потом могут быть очень серьезные проблемы с психикой, и эту проблему надо решать как-то. Вот. А просто зараз стали жорстокіші однолітки. Чи чому так? Чому зараз ось ця тема на поверхні, можна сказати так? Якщо колись це були якісь поодинокі випадки і десь, можливо, вирішувалися за допомогою вчителів, батьків, там якось, ну, можна було так, то зараз замовчуються такі проблеми? Ні, навпаки, мені здається, це було завжди, завжди це замовчувалося. А зараз про це заговорили і склалося враження, начебто це з'явилось от вчора. Чи багато його? Да, так, що його багато. От ми зіткнулися з тим, спочатку нам прийшло запрошення на кінофестивалі, ми попросили наших дітей, ми захотіли зняти фільм саме на ті теми, які турбують їх. І тому ми попросили дітей запропонувати ідеї. І вони скинулись ідеями, ми проголосували, і більшістю голосів обрали саме цю ідею. І так ми зрозуміли, що дітей це турбує. І коли почали знімати, ми зіткнулися з тим, що навіть на стадії написання сценарію, ми зіткнулися з тим, що наші діти, вони з цим не стикалися. Ну, тобто вони бачили це як глядачі, але вони не були не жертвами і не були агресорами. Це ж, як це ж так, треба пережити. Так. І коли на стадії написання сценарію Аріна принесла нам першу версію, ми почали редагувати, то виявилося, що дуже важко придумати, нас вже всього 8 хвилин, ми пам'ятаємо, і нам треба придумати саме таку агресію, як концентровану агресію, яка б, ну, збурила почуття у людей. І виявилось, що діти не можуть цього придумати. Тобто вони не агресори по природі. І нам довелося згадувати своє дитинство, коли про це не говорили, але агресія була, і була теж. Тобто у ваш час таки так, знайшлися це ці історії, ну, можливо, з досвідом вони ще поповнювалися, так? У них ще їх менше, так? Угу. І ви зробили ось такий мікс, мікс мабуть. З нашого досвіду, їх досвіду, чужого досвіду побачили. Ну, я вам скажу, вийшло так досить серйозно, і якщо вже такі випадки доводять дітей до самогубства, до того, що вони можуть десь закритися в собі, втікти, чи просто не з'являтися у школі, то це ж про щось говорить. Так, це дуже серйозно, це страшно. І не говорити про це не можна. І добре, що ми на сьогодні починаємо піднімати такі теми. Приз глядацьких симпатій. Правильно? Аріна, було приємно, так? Що цей фільм? Приз глядацьких симпатій і перша. Тобто у нас дві премії. Ми виграли, ми отримали першу премію в як ігрове кіно і приз глядацьких симпатій окремо. Ну, все одно, мабуть, приз глядацьких симпатій – це дуже почесно отримати, дуже тому що глядачі проголосували, їм сподобалося. А це ж, мабуть, найбільша нагорода, так? Тобто серед мас ви можете бути кращими. От, для сприйняття. Для глядачів, для сприйняття. Так, звичайно. Тут як сприймалося це? Ну, ура! Звісно, дуже сподобалось. Да, щасливий момент такий був, коли ми чекали от цього. Ну, мы долго ждали итогов конкурса, целый год работали, когда вот уже понимаем, ну, это, конечно, очень классный такой момент был, да. А будете еще працювати, так? Можливо, так. Якісь теми, які турбують і хвилюють суспільство, ви також будете піднімати. Чи може зробити щось легше? Як ви думаєте, для сприйняття? Ми, знову ж таки, просили наших дітей, ми хочемо знімати і далі короткий метр. По-перше, нас знову Children Kino Fest запросив наступного року взяти участь і інші фестивалі. І ми попросили наших дітей, знову ж таки, скинутися ідеями. Чому саме їх? Ми можемо написати щось своє, але ми хочемо щось те, що хочуть почути діти.
Ми даємо можливість підліткам висловитись. Їх не так часто чують. А вони, може, і з вами не такі відверті, як ви думаєте? Чи ні? Ви знаєте, ми хочемо почути, чи такі ви відверті насправді. Ну, я старалась, ну, дати ідею, которая мені дійсно волнует, і, ну, якщо відносно мене, то я скоріше буду більш відкровенна, все одно, ну, типа, ну да, щоб це була якби проблема, которая волнует нас, ну, по правде, а не потому, что нам сказали так. Ну, зараз так, ви вже можете відстоювати свою думку, тим більше немає вчителів, які скажуть, ага, ти як же ти так взяла, сказала це все. Ми вислуховуємо, не засуджуючи, тому діти приносять свої проблеми, і у них є можливість от такому безпечному досить середовищі, да, в зйомках фільму, прожити це і... Ну, зробити якісь власні висновки. Ну, вже в своєму житті вони вже не захочуть повторювати такої ситуації. Yeah. А з приводу акторів, класні там такі у вас актори, особливо там головний герой, мені сподобалося, що він так добре перейнявся цією темою, він почав працювати, і видно, що справді непогано впорався. Їм було дуже важко. І Аріна от може підтвердити, що перший зйомочний день був 8 годин. І те й потім було не легше. Але найважче, напевне, я спостерігала за ними, тому що я знала, що ми написали такий сценарій, який, щоб відіграти, треба, ну мені б не хотілося, щоб у дітей були якісь психологічні травми. І тому я спостерігала, як вони готувалися до цього, і вони намагались відіграти все з першого дублю. Тому що повторити це було настільки важко для них морально. Ось тільки, що вони сиділи поруч, там, вони друзі, і тут вони повинні щось зробити з своїм другом, познущатись з нього. Ну, Так, справді, таке випробування сталося, на їхню долю випало. Так, добре, що хоча б в ігровому кіно, так, а не в справжньому житті. А ми зараз маємо змогу подивитися ще один уривочок, так, щоб вже всі захотіли подивитися повну версію цього короткометражного фільму. Дивимося. Так, ось такий уривок, справді, дуже хвилюючий, і тут видно, що якось діти не такі вже агресори, але грали досить непогано. Да. Так, щоб можна було і посміятися, і познущатися. Сміялись вони так, щоб познущатися з однокласника. Можливо, колись ті люди переростуть вже і маючи дорослий, свідомий розсуд, вони можуть інакше сприймати таку ситуацію, але ж на той момент це прикольно, і оце от це відбувається в їхньому житті. Так. Ну, тут справді страшно. Я розумію, як вам, як викладачам і взагалі, Аріна, як тобі, як сценаристці, ти брала участь у зйомках чи ні? Повністю. Ну, за кадром, да. Повністю. Да. Тобто ти сиділа отак, продивлялася, що там зроблено так, що не вона так? Вона була із звукооператором, вона з мікрофоном сюди ходила, перевіряла звук. Вона з хлопушкою відмічала дублі, брала участь в монтажі. Тобто вона повністю весь процес. Взагалі ми навчаємо дітей повністю всьому процесу кіновиробництва. А як тобі, Рін, хочеться в майбутньому бути професійним вже сценаристом, професійною режисеркою? Чи ти будеш чимось іншим займатися? Ну, на самом деле, я все равно до сих пор, ну, как бы, точно не определилась, но эта тема точно мне интересна, и, может быть, если не конкретно это, то что-то связанное со съемками тоже, ну,
Вот эта тема мені понравилась. Угу. А, далі продовження ж буде, так? Які ідеї захочеться втілювати у життя і з якими ідеями захочеться ще працювати, аби фільм потрапив на фестиваль? Новий, звичайно. Ну, ми насчет конкретних нових сценаріїв, ми поки не писали нові сценарії, але, в принципі, у мене в голові поки лично достаточно много разных идей, просто их надо еще более обдумать. Вот, пока я не могу не сказать, ну, сказать чего-то вот точного, но я уверена, что что-то будет. Так, і це так кожна дитина, а скільки в групі дітей, хто досить пропонує? Багато дітей, я зараз навіть не можу сказати скільки, тому що після зйомок цього фільму дітей стане більше, бо всі, більшість акторів були навіть не з нашої студії, вони не професійні актори. Ми коли зіткнулися з зйомками фільму, і ми зрозуміли, що нам знадобиться більше дітей. І нам потрібно було не лише більше дітей, нам потрібні були типажі. Тому що можна кастинг, мабуть, влаштовувати і дивитися. Аріна так теж брала участь у кастингу, тобто вона відбирала під цей фільм разом з нами, акторів. Справді повноцінна така робота вийшла. Да. Я вас вітаю з перемогою. Справді хочеться, щоб було більше робіт, щоб ось ті теми, які хвилюють суспільство, вони виходили назовні, щоб про них говорили. І справді, можливо, ми трошки будемо краще жити. Будемо добрішими один до одного, толерантнішими, взагалі трошки інакше станеться усе, не так агресивно, як відбувається зараз. Я вам дуже дякую за вашу роботу. Дякую, що прийшли до нашої студії. А ми зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. До побачення.